Наразі в Сілецькому ліцеї проводять зустрічі Speaking Club, які організували з метою підвищення рівня володіння англійською і подолання мовних бар'єрів. Speaking Club створили за підтримки дирекції ліцею та вчителів англійської мови. Допомогли налагодити процес американські волонтери міжнародної організації «Корпус миру США в Україні». Ми створили внутрішній такий шкільний поки що Speaking Club – це мовний клуб, де діти мають можливість більше практикувати мову. Саме головне – це говоріння, звичайно. Захід проводять для учнів 5-8 класів. Викладачі покладаються на пройдений шкільний матеріал, а далі розгортають тему в творчому, цікавому для дітей напрямку. Ми вчителі підбираємо дітям, нашим спікерам, теми, тому що кожний розділ по програмі, звичайно, ми маємо теми, і ми їм пропонуємо, які теми ми пройшли для кожного класу. А вони вже самі готують завдання. Отже, ми вчителі пропонуємо тему, діти готують повністю самі всі завдання. Знаєте, як за ними цікаво спостерігати? Вони пропонують різні ігри, те, що їм подобається, тобто те, що підтримують більше діти. І під час плану я дуже часто чую. А пам'ятаєш, ми на тому вроці, в нас була така цікава гра, або пам'ятаєш, у нас була там якась дискусія або ще щось. Тому я думаю, що не треба боятися проводити на уроках якісь такі незвичайні ігри, хоча інколи вони тривають 5-7 хвилин. Але для дітей це дуже важливо, вони це дуже запам'ятовують. Учениці старших класів, які проводять Speaking Club, вже отримали міжнародні сертифікати з англійської мови рівнем B1, B2. Кажуть, що діти в захваті від процесу і завжди питають, коли буде наступна зустріч. Коли прийшла ідея, спочатку це здавалось трішки важко реалізувати, оскільки ми ніколи не були в такому напрямку, ми ніколи не навчали молодших від себе дітей англійської мови. Але коли пройшов перший урок, це здалося таким досить цікавим досвідом, і ми зрозуміли, що ми прагнемо більшого і хочемо, щоб учні нашої школи ще більше поглиблювалися в навчання англійської мови, і ми щасливі, що вони мають таку можливість відвідувати такі уроки, які будуть надавати їм більшої мотивації навчатися, і також вони на наших спікінг-клабах можуть вільно розмовляти на будь-які теми, які для них цікаві. Ми намагаємося їх підтримувати, заохочувати більше говорити і кажемо, що помилятися – це нормально, тому що всі люди і ми навчаємося. Ми намагаємося розділити їх на групи, щоб вони комунікували один із одним та також із нами. Днями заняття відбулося для учнів 4 класу. Школярі мають чітке розуміння важливості вільного володіння англійською мовою. Англійська – це дуже така мова, що поширена, тому я хочу її навчитися, щоб якщо переїду десь в якусь іншу країну, то розмовляти. Мені в сьогоднішньому дні сподобалося складати речення та кидати м'ячики. Мені в майбутньому стати далекобійником і ходити по всім странам світу. У сьогоденні нашої країни важливе об'єднання, обмін знаннями, натхнення і налаштування нашого покоління на вірний вектор і можливості майбутнього.